Так, доброго дня усім. Вчора в ході робочої поїздки до Вінниці я хотів би привернути увагу і громади, і депутатів, до речі, передусім депутатів народних обраних на самій Вінниччині, які не знають про ті неподобства, які там робляться. Мова, зокрема, йде про ініціативу місцевої влади закрити місцевий туберкульозний диспансер, де на обліку перебуває понад 6 тисяч хворих. Це при тому, що сьогодні на Вінниччині в 2,5 рази зросла захворюваність на туберкульоз. У наступному році цей показник, на жаль, прогнозують ще більшим, і в цей час місцева влада вирішила ліквідувати тубдиспансер, де, до речі, перебуває 125 на сьогоднішній день хворих, які можуть переносити цю небезпечну хворобу, а отже один хворий за рік може заразити ще 10 людей. Цікава ідея, як на мене, абсолютно жахлива, щодо переносу близько пологового будинку і дитячого садка. Можна собі лише уявити, коли хворі з відкритою формою туберкульозу будуть перебувати біля дітей. Щоб зрозуміти мотив цієї ідеї, варто просто побувати на території цього туберкульозного диспансеру, тоді стає все зрозумілим. Це гарна паркова зона, там вже побудували поруч тенісний корт, і деякі скоробагатьки дуже хочуть просто привласнити ці землі для будівництва, не розуміючи того, що цей тубдиспансер там перебуває вже майже 100 років, а отже та небезпечна паличка туберкульозна там просто в'їлася вже в землю, і там нічого неможливо будувати, а тим паче жити. Ну, очевидно, цього не будуть знати ті люди, яким, якщо це ганебне рішення пройде, будуть продавати квартири в цих новобудовах. Тому категорично зараз звертаємося до виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я, до місцевої влади Вінниччини, голови ОДА і обласної ради, а також до прем'єр-міністра Гройсмана, з тим, щоб вони негайно втрутилися в ситуацію. Позаяк вже в бюджеті навіть зникла стрічка місцевому щодо фінансування цього тубдиспансера ще до того, як прийняли рішення про його ліквідацію. Народний контроль виступає категорично проти ліквідації цього, розуміючи прекрасно негативні наслідки і збурення людей, яке зараз посилюється на Вінниччині. Доброго дня, шановне товариство. На жаль, я так думаю, що це, я переконаний, що це не єдина проблема, яка є на сьогоднішній день в Вінниці. Побувавши більше місяця назад на запрошення одного з наших народних депутатів на військовому форуму в Вінниці, я зіткнувся з, на мій погляд, жахливим взагалі явищем. Виявляється, щоб потрапити на сесію Вінницької міської ради, потрібно пройти через турнікет. Уявіть собі, що на сесію міської ради не допускали помічника народного депутата України. Після цього, коли я, народний депутат України, пробував пройти на сесію міської ради, мене також не було допущено. На що було складено певні протоколи, я звернувся в управління внутрішніх справ Вінницької області, були задокументовано це все. Я звернувся в прокуратуру міста Вінниці і Вінницької області. Пройшов більше місяць часу. Реакція відсутня повністю. Тому політична сила «Народний контроль» буде добиватися, так як ми добилися у місті Львові, щоб зняли турнікети і громадські діячі, прості люди, помічники народних депутатів, а тим більше народні депутати, були допущені на сесію Вінницької міської ради. На мій погляд, недопустимо, щоб через 3 роки після Революції Гідності влада міста Вінниці настільки була закрита.